Начальниця відділу «Тернопільелектротранс» Тетяна Фурман показує, як тернополяни зможуть скористатися послугою «Єдиний квиток». Зайшовши у транспортний засіб, пасажиру необхідно дозволідувати свій засіб оплати та фіксації проїзду. Тобто, в даному випадку зараз покажу на прикладі проїзного квитка тривалого користування неперсоніфікованого. Таким чином ви отримуєте квиток, який буде містити інформацію про час транзакції, і також є інформація про те, що є термін дії пересадки протягом 30 хвилин. Тобто протягом 30 хвилин з цього моменту ви можете здійснити поїздку декілька зупинок в цьому автобусі і пересісти на будь-який інший транспортний засіб у місті. Перевіряти, чи сплатив пасажир за проїзд, будуть кондуктори та водії. Начальник міського управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук розповів, чому в Тернополі запровадили послугу «Єдиний квиток». Місто, в принципі, досить покрите мережею громадського транспорту добре. Власне, більше ніж 60% вулиць мають пряме транспортне сполучення. Однак є окремі ділянки, окремі відгалуження, де немає. Наприклад, от мешканці Кутків, мешканці Пронятина змушені доїжджати до вулиці Мазепи чи до центру міста, після того здійснювати пересадку кому на Східний, кому на Сонячний масив, кому на Новий Світ, кому на Миколинецьку, тому що прямого сполучення такого немає. Прямого сполучення також немає між масивами Новий Світ та Дружба. Тернополянка Надія Гуменюк каже, живе на Новому Світі, на Дружбу звідси їздить раз у місяць. Розповіла, що думає про послугу «Єдиний квиток». Їду я на Дружбу, на Східний. Ну, чи я буду встигати за півгодини пересісти, я не знаю взагалі-то, бо я так раніше час і не засікала. На Новому Світі працює також Михайло Волинець із Великої Березовиці. Чоловік розповів, на роботу добираються з двома пересадками. Зранку дві маршрутки, потім після обіду дві маршрутки. Зараз я маю карточку таку проїзну, то 6 гривень і 6 гривень. 24 гривні в день. Оплатити єдиний квиток можна буде в точках поповнення. Їх у місті 53. Планують створити ще 17 таких пунктів, розповів Олег Вітрук. Також це можна буде зробити через термінали самообслуговування або в інтернеті. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.